Символ Маріуполя – водонапірна вежа, єпархіальне училище, церква святих Костянтина та Олени, дім з левами, будівля 21-ї школи. Сьогодні виконується 150 років із дня народження талановитого архітектора Віктора Нільсена. Хоча свою кар'єру він розпочав не в Маріуполі, саме в нашому місті відбувся розквіт його архітектурної творчості. У краєзнавчому музеї зберігаються два автографи Віктора Олександровича. Перша фотографія вежі, яку зробили одразу після її запуску, а також оригінальні проєкти багатьох споруд, автором яких є архітектор Нільсен. Є свідоцтво родичів Віктора Олександровича, які проживають і сьогодні в Маріуполі, які говорили, що будівля краєзнавчого музею, будівля єпархіального училища і будівля готелю «Спартак» – це теж авторство Віктора Олександровича Нільсена. Тобто ми з певністю можемо сказати, що архітектурний облік сучасної старовинної частини Маріуполя – це саме його заслуга.